Вітаю, мене звуть Ірина Олійник, актриса кіно, кучерява, струнка, лівша. Маю багато захоплень. Обожнюю подорожувати. Люблю море, сонце і повітря. Катаюсь на самокаті, а коли є нагода, то й на конях. Хоч я дуже боюсь висоти, але я літала на повітряній кулі. І для мене кінематограф – це як політ на повітряній кулі. Це така містерія, це таке дійство, це сміливість зробити крок. Перший і дуже важливий – від природнього страху і дістатись сьомого неба. Я знімаюся в епізодах. І з останніх робіт, такі як «Виклик», «Водна поліція», «Ход прокурора», «Слід», «Війна в п'ятому вимірі» та інші. Буду рада прийняти участь у вашому творчому проєкті і придбати новий безцінний опит.